Учасника АТО судять за побиття активіста та напад на журналіста. Один із потерпілих запевняє, що хлопець лише виконував замовлення, тож на лаві підсудних мав би сидіти не він. Підтримати побратима нині до судової зали прийшло чимало учасників бойових дій. 2 серпня цього року посеред білого дня двоє невідомих вчинили зухвалий напад на активіста Олексія Голика, який критикує діяльність міської влади та діючого мера Романа Кличука. Чоловіки цілеспрямовано підійшли до нього на вулиці ззаду і без будь-яких розмов почали його жорстоко бити. За фактом тілесних ушкоджень було відкрите кримінальне провадження. Слідство тривало майже 3 місяці. Вдалося встановити лише одну особу – Максима Сулейманова. Ще один напад трапився 19 серпня. Цього разу залякати намагались журналіста Василя Забродського. Перед прес-конференцією Романа Кличука двоє молодиків облили медійника невідомою речовиною. Потерпілий пов'язав напад на себе з критикою міської влади. Журналіст неодноразово повідомляв, що йому погрожували. За фактом перешкоджання журналістській діяльності відкрили кримінальне провадження. Єдиний підозрюваний – також Максим Сулейманов. Обидві справи об'єднали. Сьогодні у Шевченківському районному суді розпочали їхній розгляд. Підтримати Максима Сулейманова нині прийшло чимало його побратимів. Під час реєстрації у приміщенні суду їх просили здати зброю у камери схову. Я перепрошую, можна, будь ласка, людей? Це не читається. Під час підготовчого засідання сторона обвинуваченого просила долучити до матеріалів справи клопотання від ветеранської спільноти. Хотів задати питання, але я так розумію, що громадська організація на чолі з Поздряком підтримує злочин цієї молодої людини, значить, вони заодно. Василь Забродський зазначив, що на лаві підсудних повинен сидіти замовник нападів, а не їхній виконавець. Я вважаю цю справу фарсом. Чекайте. Я вважаю цю справу фарсом, тому що на лаві підсудних тільки виконавець злочинів. Замовником цих злочинів був міський голова Кличук і поліція, я маю на увазі, і слідство спеціально приховало. По-перше, те, що там і в обох злочинах брали участь двоє осіб, а відповідно груповий був злочин. І головне, що вони не дійшли до замовника злочину. Тому ця справа фарс. Звичайно, іншого варіанту, як розпочати, нема. Але на цій справі, на цій лаві підсудних має сидіти міський голова Кличук, який підставив цю людину. Розгляд справи по суті щодо побиття активіста та нападу на журналіста розпочнуть 16 грудня у приміщенні Шевченківського районного суду о 14:30. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.